Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про волонтерів і волонтерську діяльність, яка не зупиняється вже понад 400 днів повномасштабного вторгнення. Детальніше про це мені розповість Олександр Кулаков, волонтер і голова благодійної організації Фонд національного розвитку. Вітаю вас. Доброго у студії. Дня. Радий вас знову бачити після багатьох поїздок знову на схід із допомогою для цивільних в першу чергу. І от, власне, останні поїздки, які були в Запоріжжя, в Гуляйполе і в Нікополь. Розкажіть про них, що вдалося доставити з допомогою, я так розумію, іноземних партнерів. Так, в рамках нашого проєкту охоплено дуже широку географію. На даний час нам вже вдалося доставити допомогу у прифронтові регіони. Це і Донецька область, Херсонська область, Запорізька і крайня наша поїздка саме була в Дніпровську область. Є певна частина Дніпровської області, яка також перебуває під великою загрозою. Це Нікополь, Марганець. Зі сторони Енергодару ведуться постійні обстріли. Дуже складною залишається ситуація на Запорізькій атомній електростанції, яка окупована рашистами. І взагалі завдяки співпраці із нашими партнерами нам вдається не лише продовжувати цей проєкт, але і готувати вже сьогодні наступні наші локації. Це так само той самий партнер, що з вами і працював раніше, який до того займався більше такою екологією, таким розвитком заради майбутнього, а зараз, на жаль, мусимо рятувати себе сьогодні і зараз. Так, міжнародна волонтерська група або міжнародна організація The Supreme Master Chinkai International Association – це асоціація благодійників зі всього світу, які допомагають людям, які постраждали внаслідок воєн, природних катаклізмів. Mm-hmm. Це не лише стосується України, а це і Мексика, і Туреччина, і Сирія, і соціально незахищені верстви населення. Тому, на щастя, ми продовжуємо з ними співпрацю, і вони сьогодні найбільше допомагають саме Україні. Нашим проєктом, який ми започаткували з цією організацією, охоплено регіони, які найбільше постраждали, і це прифронтові регіони і території, які були під окупацією. От, власне, ми поговорили там про декілька населених пунктів – Запоріжжя, Гуляйполе, Нікополь. Як ви орієнтуєтесь, куди саме потрібно їхати? Минулого разу ми спілкувалися про поїздку в Херсон, і це якраз було от приблизно одразу ж після звільнення міста, де ситуація була надскладна на той момент. Так, ми ведемо комунікацію з багатьма благодійними фондами України. Так само безпосередньо спілкуємося з військовими підрозділами, з головами адміністрації, з волонтерами. Коли ми вийшли на волонтерів благодійного фонду «Злагода», які дуже активно працюють по всьому запорізькому напрямку, то в ході такої спільної наради було визначено ті локації, де люди дійсно найбільше потребують цієї допомоги. Спочатку була поїздка безпосередньо в саме Запоріжжя, і в ході цієї поїздки ми відвідали ряд громад Запорізької області. Після того, коли ми почали говорити про Дніпровський напрямок, то однозначно це Нікополь і Марганець, і ті громади, це і Придніпровське, і Кам'янське, ті села, які безпосередньо розташовані уздовж Каховського водосховища, які безпосередньо постійно перебувають під обстрілами. Тобто, в буквальному сенсі, по ту сторону Дніпра стоять рашисти, по цю сторону Україна, буквально кілька кілометрів відділяють. І те, що люди абсолютно на даний час під прямими атаками, і артилерія, і гелікоптери, і те, що нам, як Україні, наприклад, дуже важко нашим військам протистояти цьому, адже на тому боці Запорізька атомна електростанція, і, по суті, вести обстріли туди є дуже населення. Так, є дуже небезпечно, тому що це може призвести до величезної катастрофи в масштабах не лише України, але й Європи, тому що Запорізька атомна електростанція може бути більшим горем, ніж Чорнобиль. От, власне, ви були в цьому регіоні. Чи правда, що стріляють безпосередньо із території ЗАЕС?
Так, безпосередньо стріляють з території ЗАЕС і піднімається гелікоптер в буквальному сенсі і веде обстріли артилерією. І так само є різні артилерійська зброя, з якої ведеться обстріли. Тобто рашисти цим користуються. Вони користуються цим місцезнаходженням атомної електростанції. І знаєте, найбільше мене дивує позиція багатьох міжнародних організацій, таких як МАГАТЕ, які їздять туди, розповідають, що ніби там все під контролем, що ніби має бути якась демілітаризована зона, потім розповідають, що її неможливо там створити, проводять різні комісії, ходять з росіянами, якби це все оглядають. Я не розумію цієї позиції. Можливо, вони теж залякані, оскільки перебувати іноземцям на цій території поруч з рашистами складно, напевно. Просто коли в мережі ширяться кадри, як українським військовим відрізають голови, і розповідати про якесь перемир'я, про якусь стабілізацію, на мою думку, це взагалі недоречно. І так само мене дивує позиція і Міжнародного олімпійського комітету, який допускає росіян і білорусів на змагання. Тобто є дуже багато питань і є дуже багато, прямо скажемо, недопрацювань і промахів, які ми як Україну допустили на міжнародній арені, і де ми не допрацювали. Угу. Тому що не можна не казати, що нічого не робиться. Дійсно, там і президент, і офіс президента, і вся команда працює зараз над тим, щоб залучити увагу всієї світової спільноти до України. Але, на жаль, в таких питаннях ми поки що програємо. Тобто на цій шаховій дошці ми зараз Росії програємо. Власне, спілкувалися ви, напевно, із місцевими, і жителями, і так само волонтери там перебувають, і ви кажете, навіть з головами адміністрації теж так само ведете комунікацію. Як взагалі людям жити ось в такій прифронтовій зоні? Чи не страшно, якщо буквально через річку рашисти дозволяють собі постійні обстріли по мирному населенню, по житловим будинкам? Люди до всього звикають, і все ж таки, як би там не було, людину завжди тягне додому. Багато поїздили українців по закордонах, побачили, що не таке вже і солодке там життя, і скрізь треба працювати, скрізь треба будувати з нуля своє життя. І коли людина дуже багато років витратила на будівництво там свого будинку, побудову якоїсь своєї справи, всі знайомі, всі друзі, все залишається в рідному місті, то дуже важко людям, які вже, наприклад, там за 30, за 40, дуже важко різко взяти і змінити обстановку. І люди все ж таки хочуть жити в себе вдома, і вони мають надію, що ця війна врешті-решт колись закінчиться. Коли ми говоримо, наприклад, напряму з людьми, в нас є YouTube-канал «Філантроп ТВ», на якому ми постійно публікуємо і інтерв'ю з волонтерами, з людьми, які там проживають, з головами адміністрацій. Ми дізнаємося інформацію з перших вуст. І тоді ми можемо максимально якісно реагувати на ті потреби, от що дійсно людям треба від першого лиця, скажімо так. Коли ми спілкувалися з головою Гуляйпільської адміністрації, він нам прямо так і каже: в мене залишилось, каже, 2-3 депутати, в мене, каже, бюджету немає. Мені буквально нема чим косити траву, щоб дістатися до того будинку, який там був обстріляний, зашити його ОСБ-плитами, яких постійно не вистачає. В мене, каже, навіть немає шуруповертів. Ми звернулися до компанії «Гуркіт», магазин бензо, електроінструменту. Вони нам допомогли із цим обладнанням, допомогли шуруповертами. Завдяки нашим партнерам з Supreme Master Shanghai International Association ми закупили необхідні мотокоси, завезли безпосередньо, передали в руки. І ми знаємо, що ця допомога дійде за призначенням, тому що ми довіряємо людині, ми можемо проконтролювати це все, і ми дійсно передаємо її особисто в руки, не через якісь там фонди, не через якісь там відправки вагонів і так далі. І наші міжнародні донатори завжди бачать звіт, якісний звіт, що те, що вони допомагають, воно напряму доходить до місця призначення. Люди потребують харчів. В багатьох регіонах ситуація вже нормалізувалася, якщо говорити за гуманітарну кризу, але багато міст, багато сіл, куди
трудно доставити ці харчі, де не працюють магазини, супермаркети, де людям буквально ніде купувати це все, ми туди доставляємо продуктові набори. Ці продуктові набори, вони складаються з їжі, яка не має тваринницького походження. Чому так? Взагалі, це історія така дуже, дуже глибока і дуже, дуже, як скажімо так, важлива. І щоб зрозуміти максимально якісно це все, потрібно трошки заглибитися в деякі науки, і в тому числі в фізику. Є таке поняття в науці, як резонанс Шумана. Німецький вчений Шуман дослідив, що з'являються в атмосфері Землі певні електромагнітні хвилі. Тобто між поверхнею Землі і іоносферою існують ці електромагнітні хвилі. І ці частоти, вони повністю збігаються з вібраціями людини, з частотами нашого мозку. Це доводить той факт, що зв'язок всіх живих істот на планеті безпосередньо пов'язаний з Землею. Тобто ми всі, всі живі істоти, і тварини, і люди, всі зв'язані з Землею. І якщо говорити, наприклад, за ці вібрації, за частоти Землі, то людина для того, щоб жити в мирі, в злагоді, і для того, щоб взагалі продовжувати існувати, і наші частоти повинні і надалі збігатися з частотами Землі. Якщо вони змінюються, якщо Земля змінює свої вібрації, підвищує ці частоти, то, відповідно, і ми, як люди, повинні розвиватися, рухатися, іти вперед. Що це означає простими словами? Злість, агресія, гнів, злоба, ненависть – це низькі вібрації, це понижує наші частоти. Так само, як і їжа, так само, як і алкоголь, наркотичні речовини, сигарети. Тобто доставляєте рослинну їжу або рослинного походження для підтримки здорового способу життя? Зокрема, здоровий спосіб тих людей, які перебувають так в зоні критичних бойових дій. Так, якщо ми говоримо за здоровий спосіб життя, то однозначно так. Якщо ми говоримо, вже закінчу свою думку, коли людина вживає правильну їжу, відмовляється від їжі тваринницького походження, вона відповідно очищується. Чому в християнській релігії піст прийнято вважати як очищення? Тому що людина очищується не лише фізично, але й духовно. Відповідно, відмовляючись від таких важких для організму продуктів, ми очищуємо своє тіло, очищуємо свій дух. І якщо говорити за здоров'я, однозначно це так. Однозначно люди, які менше вживають тваринної їжі, вони менше виражають агресію, злобу, ненависть. Особливо це дуже важливо в тих регіонах, де люди постійно оточені ненавистю, злобою. Це, я так розумію, передбачено безпосередньо допомогою від донорів, так? Вони пропагують такий стиль життя у світі. Так, вони пропагують взагалі цю філософію і пропагують здоров'я, здоровий спосіб життя. Коли вони були в нас в Україні, ми спільно з ними провели дуже багато спортивно-здоровчих заходів, де була презентована ця їжа. Ми познайомилися з екофермою Fine Organic. Це люди, які в нашому регіоні, в селі Кременець, які заснували виробництво цієї їжі, і які презентували, навіть в цих продуктових наборах, які ми готуємо для людей, вони презентували аналоги їжі тваринницького походження, навіть той самий фарш, тільки рослинний. З сої, напевно, так? Не лише соя, соєвий текстурат, так, там і входить дуже багато овочів. Тоді і супи, не і можу борщі. Не запитати, що входить безпосередньо в такий набір, який отримують від вас потребуючі люди на сході України. Ну, по-перше, це та продукція, ті сухі пайки, скажімо так, які ми організували спільно із екофермою Fine Organic. Це сухі борщі, супи, грибний суп, сирний суп, це сухий фарш, який достатньо лише залити окропом, і він буде готовий, його можна додавати і до макарон, і до різних каш. Це так само і макарони, і різні види круп, це олія, це консервація, кокосове молоко, кокосова вода, та допомога, яку ми отримаємо безпосередньо від цієї організації, яку ми додаємо в ці продуктові набори. Ще в ці продуктові набори також входять література,
є дуже цікаві книжки, перекладені українською мовою для дітей, про те, що треба любити оточуючий світ, любити тварин. І взагалі, на фоні того, що зараз відбувається, я вважаю, що нам потрібно переглянути певні свої погляди на життя. І ця війна, вона нас змушує це зробити, тому що розкол відбувається, власне, всередині суспільства. Хтось налаштований негативом, виходячи з того, що забороняють Московську церкву. Люди розколюються на Московський патріархат і Православну церкву України. Раз. Далі. Поранені військовослужбовці, які воюють, які кладуть своє життя за Україну, вони повертаються в мирні території, в тилові регіони. І вони бачать, що тут нічого не відбувається, тут просто війни немає. І коли навіть я особисто їду, наприклад, на Донецький напрямок і там провожу тиждень і приїжджаю сюди, в мене такий трохи шок, тому що люди тут взагалі не відчувають, що таке війна. І якщо порівнювати з людьми, які постійно під бомбардуваннями, так само ці поранені військовослужбовці або ветерани, вони, повертаючись в тилові регіони, в них так само стрес, в них загострене відчуття справедливості. Вони дивляться на цю корупцію, яку ми до сих пір не можемо ніяк подолати. Вони дивляться на цю несправедливість, і це так само викликає певний гнів, ненависть і розкол в нашому суспільстві. Так само ті люди, які зараз живуть на окупованих територіях, нам розказують по телевізору, що все так погано. Насправді дуже багато людей вже і не хочуть, щоб прийшла Україна, тому що їх закидали високими зарплатами, наприклад, там бюджетників. Їх зараз дуже багато пільг для них створюють. Їх намагаються просто купити росіяни. І та проросійська частина населення, яка була у нас до війни, зараз вже і не знає, куди їм іти, чи туди, чи туди. І так само нам про це не говорять, а це теж дуже велика проблема. Ми звільнимо ці території, ці люди, а чи хочуть вони жити в Україні? Так само це питання. От, власне, які настрої ви відчуваєте, спілкуючись з людьми настрої дуже різні. На українських територіях, які під обстрілами? Нас настрої дуже різні. Це залежить від того, як російські війська, яку певну політику проводили в певних регіонах. Якщо вони заходили на Київщину, там, де вони були тимчасово, там, де вони знали, що вони звідти підуть, вони там наробили безлад, наробили горя, лиха дуже багато. Вони знали, що вони просто використають цей кусок землі і підуть. А там, де вони планують осісти, політика в них дуже складна і дуже така народоорієнтована, скажімо так. Вони це дуже роблять хитро, вони хочуть купити наших людей, вони хочуть їх задарити різними пільгами, зарплатами, пенсіями і так далі. І нам теж треба буде з цим стикатися, тому що дуже багато людей, які там отримували тут $200, там вчитель отримує $700, вже йому і не хочеться назад, розумієте? І таких людей буде дуже багато. Я спілкувався з головою Гуляйпільської адміністрації, яка велика кількість була колаборантів. Якщо ми говоримо за Запорізьку область, 90% депутатів всіх рівнів – це ОПЗЖ, партія Шарія і бувші регіонали. Це люди, які конкретно проросійські вибудовували політику всього регіону. А якщо ми говоримо за децентралізацію, то кожен регіон – це, по суті, своя держава, так як і кожне місто – своя держава. І той же самий міський голова, чи ті ж самі депутати, вони мали абсолютно багато часу, аби налаштувати населення проти України і проти української влади. І з цим так само ми будемо стикатися, і з цим ми будемо боротися. Я ще закінчу вже, напевно, тему із безпосередньо волонтерською допомогою. Ви декілька разів згадували про українські компанії, українські там виробників, які готові допомагати теж вже так само. Тобто бізнес, напевно, адаптувався до війни. Чи зростає ця допомога в Україні від українського бізнесу для жителів Сходу? Чи досі основним постачальником так само там, чи харчових продуктів, чи гуманітарної допомоги, є все ж таки закордонні партнери? В основному це закордонні партнери. Адже одна така поїздка, якщо ми говоримо за 1000 продуктових наборів, це дуже великі кошти, це дуже великі зусилля і дуже великі витрати. Якщо ми говоримо за тих організацій, які також долучаються,
то це і дуже багато організацій, які, наприклад, в нашому місті, це і мережа ресторанів «Базилік», і той же самий «Гуркіт», мережа магазинів бензоелектроінструменту. Навіть зараз наші друзі, наші спортивні побратими, Ківерцівський спортивний фітнес-клуб «Power Athletic» оголосили збір для того, щоб допомогти під час нашої наступної поїздки для мешканців Херсонщини. Бізнесу дуже складно. Зараз бізнес переживає непрості часи. Але попри це все, люди розуміють, що потрібно вірити в перемогу, потрібно для цього щось робити, не просто сидіти і чекати, поки котики ЗСУ нас всіх звільнять і принесуть нам мир. Це нам треба робити самим. І коли ми їдемо, наприклад, в ті регіони, і я спілкуюся з людьми, ми не просто якби механічно роздаємо ті продуктові набори. Я спочатку завжди говорю кілька слів, звідки ми, хто ми і для чого ми це робимо. Ми це робимо для того, щоб показати, що Волинь не кидає вас в біді. Ми про вас пам'ятаємо. Ми одна країна. І це найголовніший меседж, який потрібно доносити людям. Тому що враховуючи всі вище перераховані фактори, які я описав, які будуть призводити до різних дисонансів в нашому суспільстві, ми повинні консолідувати Україну, зберегти нашу державу. Зараз дуже велика небезпека втратити державу. Дуже велика небезпека. І зараз історичний період для нашої держави проходить становлення. Ми або будемо, або ми не будемо. І це залежить від кожного з нас. Неважливо, чи ти воюєш на передовій, чи ти волонтер, чи ти просто бізнесмен. Всі маємо згрупуватися і консолідуватися навколо України. От, власне, як може допомогти кожен із нас, кожен із наших глядачів, які зараз дивляться нашу розмову, зокрема, можливо, із вашими поїздками на Схід? Я не буду, наприклад, там, як кажуть, тягнути одіяло на себе. Є дуже багато у нас волонтерських організацій в місті Луцьку, і Волинь, на щастя, залишається в топі по волонтерській роботі, по допомозі всім іншим регіонам. Є чимало надійних, довірених організацій, і я думаю, що за цей рік кожен для себе вже визначив, з ким він йому комфортніше працювати, кому він більше довіряє. Адже різні організації, вони більше спрямувалися на кожному специфічному напрямку. Якщо говорити за нашу організацію, ми дуже мало допомагаємо військовим. Ми допомагаємо в основному цивільному населенню, людям, які постраждали. Така концепція нашого фонду і наших основних донаторів, від яких ми, по суті, залежимо, тому що вони найбільше допомагають. Якщо говорити там за інші організації, хтось допомагає військовим, хтось допомагає конкретно якомусь підрозділу, хтось допомагає пораненим реабілітації. Кому що ближче до душі, допомагайте, долучайтеся. Але ми всі повинні працювати на одну велику справу – це перемогу України. Ви вже обмовилися про майбутню поїздку в Херсон. Так. Це буде основний напрямок, чи буде ще так само декілька локацій із доставкою гуманітарної допомоги? Ми були в Херсоні, це перший був регіон, який таки був охоплений в рамках нашого проєкту. Тільки коли цей проєкт був запущений, першим регіоном був Херсон. Те, що ми побачили в Херсоні, ми не бачили більше ніде. Люди настільки потребували цих харчів, вони буквально готові були битися за ті коробки продуктові. Те, що я побачив тоді на власні очі, це просто перевернуло мою свідомість. Я такого не бачив ніде. І я зрозумів, що Херсон, як би там не було, залишається зараз таким місцем, де люди дійсно найбільше потребують. По-перше, дуже велика складність із доставкою туди, як гуманітарних вантажів, так і продовольчої групи, і магазинів, і супермаркетів. Ми всі пам'ятаємо обстріл Сільпо. І дуже багато машин і магазинів попадають періодично під обстріли. І дуже важко людям туди доставити допомогу, попри те, що понад 100 тисяч людей продовжує проживати в місті. Херсонська громада, так само, люди, які були майже рік, там 9 місяців були під окупацією, також люди до сих пір не можуть оговтатись від тих всіх бід, які були перенесені внаслідок тої окупації. Тому для нас пріоритетним напрямком залишається Херсон, тому ми знову їдемо туди. Після того ми зараз розробляємо Харківська і Луганська областя. На Луганщині ситуація залишається дуже складною, 97% регіону під окупацією. Залишається 5 населених пунктів, де проживає 670 орієнтовно людей. І навіть є такі випадки, що половина села під Росією, половина під Україною.
постійно обстрілюються всі дороги, і туди доставити допомогу дуже важко. Ми сподіваємося, що просто ті люди, які звідти все ж таки наважаться виїхати, я думаю, що це треба робити, попри всі фактори, треба виїжджати звідти. Ми готові допомагати цим людям, поки що на інших регіонах, ну туди фізично ми не можемо доїхати. По Харківській області ситуація поки нормалізується, але ми будемо бачити подальший перебіг подій. Тобто там, де треба буде найбільше, якщо Бог дасть і наші воїни будуть звільняти більше територій, ми будемо відразу їхати. Для нас пріоритет – це деокуповані території. І трошки на сам кінець відволічуся, в принципі, від війни. Ви говорили про те, що коли повертаєшся зі сходу України сюди, то відчуваєш, ну, що тут більш мирне життя, тобто звичайне, буденне. І ось, власне, із буденного, до чого ви, напевно, теж повернулися, це змагання з ММА. І от відбувався, власне, чемпіонат України зі змішаних єдиноборств. Там брали участь. Вирішили повернутися, я так розумію, трохи в спорт, попри волонтерську діяльність. Ну, спорт – це справа життя. І чим би я не займався, на якій би я не працював в роботі, чи на якому напрямку, я завжди, моє серце, моя душа належить спорту. І ту функціонерську роботу, яку вдалося вже зробити за стільки років, я просто не можу її взяти і відкинути в сторону. Це все моє життя. І я дуже вдячний, що є такі люди, як от наш тренерський колектив, і не лише нашого клубу, такі як і клуб «Воїн», клуб «Легіон», «Елемент», «Фенікс». У нас є ряд організацій, які зараз здружилися, сплотилися, і ми єдиним таким монолітом, єдиною командою достойно представляємо Волинь на чемпіонатах всіх рівнів. Зараз готуємося на чемпіонат Європи, світу. І в цьому контексті дуже порадував наш молодий тренер Андрій Протасюк, який виборов блискучу перемогу у фіналі задушливим прийомом достроково переміг харків'янина, чим виборов путівку на чемпіонат світу Європи з ММА. Йому вже 23 роки, і, скажімо так, для спорту це вік вже не молодий, і він вскочив в останній вагон, як я кажу. Я задумався, де ж мої руки були і є одразу після цієї фрази. Гаразд, але чи вдається вам особисто тренуватися? Дуже рідко. Тільки коли безпосередньо ми готуємося на змагання, я можу з хлопцями поборотися, можу позайматися, але враховуючи той напружений графік, в якому ми працюємо, це одна така поїздка, це мінімум тиждень часу. Потрібно поїздити, позбирати ці набори, порозвозити. Дуже багато роботи з цим всім і дуже важко поєднувати все ж таки. Але при бажанні тисяча причин, і ми і всі о 7 ранку тренуємося зараз, і ввечері пізно тренуємося. Тобто в той час, коли ми можемо знайти час, ми його намагаємося завжди знайти. Ну і знаю, що багато хлопців, які займалися змішаними єдиноборством, представляли Україну і на світових змаганнях, і європейських змаганнях, зараз воюють у лавах ЗСУ. Так, дуже багато спортсменів дійсно воює, ще більше займаються волонтерством і талановиті спортсмени, які були гордістю України. І якщо говорити за змішані єдиноборства, це Едуард Костриця і Костянтин Агапов. Наші титуловані спортсмени загинули під час цієї війни, поклали своє життя за Україну. Це для нашої спортивної спільноти дуже велика втрата. Сподіваємося, що таких втрат буде якомога менше. І рано чи пізно ми все ж таки прийдемо до миру, прийдемо до перемоги. Дуже в це віримо. Дякую за те, що знайшли час завітати на ефір, поговорити про волонтерську діяльність. І, звісно, бажаю успіху у цій роботі. Дякую. Дякую вам за інформаційну підтримку. Люди повинні бачити, що волонтери працюють, наші Збройні Сили працюють. І так само долучатися завдяки таким програмам, завдяки таким розмовам. Так само долучатися і не забувати, що ми всі працюємо на одну справу. Справді, це так. Дякую і вам, глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо маєте ще додаткові запитання до нашої розмови, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі!